З вами програма «Акценти». Я Наталія Семенченко. Вітаю вас. Увагу акцентуємо лише на головному. Отже, закони для кредиторів. Слузі народу впевнені, транш буде. І за закони, які цікавлять МВФ, голоси будуть. Чому так впевнені? Чи можна взагалі обійтися без кредитів? Сьогодні говоримо про співпрацю з МВФ і з нашими гостями. В студії народний депутат фракція «Слуга народу» Олексій Устенко та політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Вітаю вас, шановні гості. Отже, почнемо. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що до 1 червня парламент ухвалить усі необхідні закони для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. Вони необхідні для траншу на 5 мільярдів доларів. Йдеться, зокрема, про остаточне ухвалення закону про кримінальне покарання чиновників за брехню в деклараціях та внесення змін до закону про НАБУ. Також планується відкоригувати закон про Нацбанк для зміцнення його незалежності. А чому ви так впевнені, Олексію, що голоси будуть і ви внесете всі ці зміни до вказаних законів? Да, вітаю ще раз, тому що закони, частина цих законопроєктів вона вже прийнята в першому читанні, інша частина тільки буде голосуватися. Важливий також закон – це щодо судової реформи. Розпочати з реформування Вищої ради правосуддя також дуже важливо для України. Тим паче це потрібно не тільки міжнародним кредиторам, це потрібно і нам самим. В Україні дійсно є повна недовіра населення до нашої судової системи. Скільки рівень довіри? На рівні там 2-3%. Ні, ну воно потрібно. Йдеться ж про те, як воно викладено. Немає ніякого. Ну, якщо ми можемо отримати якусь допомогу, навіть з точки зору там відбору кадрів, навіть з точки зору перевірки декларації тих членів Вищої ради правосуддя, які будуть новообрані десь там в західних банках, чи нема в них рахунків десь в швейцарських банках, ну чому ми цим не скористаємося? Сьогодні українська корупція, рівень української корупції падає. Він зменшується він з року в рік. Зменшується? Якщо ми побачимо по рейтингах, якщо не помиляюся, ми на 117-му місці. До цього при там Януковичу були на 140-му, при Порошенку були 125-му. Да, це процес довгий, але в будь-якому випадку яка чудова новина щодо зменшення обсягів корупції. Не буде проблем з тим, якщо МВФ нам не дасть гроші. Я не впевнений, наскільки ми зможемо. Ні, давайте про якщо червня не дасть гроші. Проблема — це наступне питання. Тараса, скажіть, дійсно очікуємо, що проголосують нормально у другому читанні всі вказані законопроекти. Ну, можливо, вже головніше проголосували у другому читанні. Може, це вже не так важливо. А просто здається, що також суперечливі моменти є. Ваша думка? Звичайно, суперечливі є. Що значить зміцнення НБУ? Там НБУ і так у нас вже живе своїм життям, де-факто обслуговуючи спекулянтів, так, а не кредитуючи економіку, не стимулюючи кредитування. Зараз постійно дається рефінанс, наприклад, банки. Так куди вони вкладають кошти? Вони вкладають в облігації внутрішньої державної позики. Так що вони, ми ще зараз віддамо частину свого суверенітету заради ефемерного боргу. Це саме стосується НБУ. Ще є якась частина, яку ми не віддали? Ну, дивіться, коли ми віддаємо Національний банк, це де-факто ми віддаємо всю економіку в керування невідомо кому. Це раз. Що стосується НАБУ, у мене взагалі питання НАБУ. Що значить ще зміцнення? Вони так вже так незалежні, що їх результатів немає, нічого не відбувається, нікого не посадили. Олексію! Це добре, я просто результатів не маю. Як ви намагаєтеся зміцнити, яким чином Нацбанк, і що ви там будете змінювати у НАБУ? З приводу Національного антикорупційного бюро, да, ну неефективне, як неефективна Служба безпеки, багато інших органів. У нас там порядка 9 органів, які займаються боротьбою з корупцією. Вони будуть неефективні, допоки не буде нормальної судової реформи, в нас не будуть працювати суди. Безумовно, подивіться, скільки, наприклад, випадків, навіть тих невеликих, навіть тих невеликої кількості, коли ловили корупціонерів і потім суд їх відпускав. Що змінити? Ну, вся судова система, вона має бути переглянута. Ні, саме в НАБУ. Що? Саме в НАБУ? Ну, зміцнення їх незалежності, якщо дійсно їм потрібно для того, щоб ми дали їм можливість прослуховувати. Ми багато в чого і так вже дозволили НАБУ. Ми створили антикорупційний суд для того, щоб він запрацював. Чесно. Це ж чесний суд. І
Який? Ну, антикорупційний же чесний, чесний суд. Антикорупційний суд. Так, бо... я чую. Тобто і корупція повинна бути що... поборена. Я думаю, що це просто питання часу і питання якихось термінів, за яких воно все буде реалізовано. Ну, добре, а щодо НБУ? З приводу НБУ, так, НБУ має бути незалежним органом. Багато чого було змінено, і багато чого було змінено в добру сторону, тим паче, що був прийнятий той самий закон про банки, банківську діяльність. Знову ж таки, були прийняті законопроекти щодо і фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Чи має бути він проводити незалежну політику? Так. Він не може бути незалежним від інтересів нашої держави, від інтересів України. Але подивіться, на минулий рік, наприклад, низька облікова ставка. Низька облікова ставка – це більш доступні кредити. Це ще не низька облікова ставка, ще не означає досяжність кредитів. Банки кредити давали тільки невеличкій групі компаній, це відомо. Ну, і з цим потрібно боротися для того, щоб була не невеличка група компаній, а було більшість великого бізнесу. Ну, зрозуміло. Тоді у мене, шановні гості, до вас таке питання. Ми вже чимало взяли у борг. У нас загалом майже 82% ВВП – це наші зовнішні борги. Власне, ми не збираємося їх за один рік віддати, але для наших телеглядачів, щоб ви маєте розуміти, що все, що країна отримує за рік реалізованих товарів та послуг, з них 82% – це наші борги взагалі-то. Ми можемо обійтися, ну, принаймні, надалі без кредитування? Ми зараз можемо обійтися без кредиту МВФ. Я вам скажу чому. По-перше, корупція як квітне, так і продовжує квітнути. Про це вже по всіх ефірах ходить, розповідає колишній міністр фінансів пан Уманський, який за його підрахунками приблизно 2 мільярди доларів як крадеться на митниці, так і продовжує крастися. Так як були на рік, як були, так і залишається. Тобто, так ми, нас крадуться десь гроші, ми кредити беремо навіщо? Так, щоб покривати далі, те, що вкрали всередині країни? Так, дивіться, ну, схема така. Там, та, влада не бореться з корупцією, наприклад, велике будівництво так зване, там, та, абсолютно неефективний проект в даних умовах, так, тому що машини імпортні, робоча сила навіть імпортна, бітум і той, який в асфальт з Білорусі завозиться, тобто ми допомагаємо іншим країнам. Де-факто можна скоротити витрати. Там, да? Бюджет там, зараз 120 мільярдів, вони на цей рік заклали, спокійно можна знизити у два рази, нічого не відбудеться, дати напряму допомогу економіці. Якщо високі ставки відсоткові, наприклад, банки дають, можна на компенсацію кредитів дати підприємцям. Цього не відбувається. Стосовно умов МВФ, вибачте, там судову систему, так є вже антикорупційний суд, він же чесний, його ж створили. Що знов у нас заважає НАБУ щось робити? Далі там, да? Я пам'ятаю, знаєте, історії, коли у нас востаннє бралося масові кредити під МВФ. Там, да? Останні масові кредити бралися, ну, передостанні, там, після 2014 року, це у нас був форс-мажор. 2008 рік, президент у нас Ющенко, прем'єр-міністр у нас Тимошенко, 16 мільярдів дали без таких драконівських умов, коли НБУ де-факто у нас настільки незалежно, що тільки обслуговує іноземних спекулянтів, в тому числі. Дали 13 мільярдів, тарифи так не піднімали і так далі. Там, да? Далі Азаров. Йому теж дали 3 мільярди. Спокійно, без цих умов драконівських. Без прийняття абсолютно неадекватних в дійсності законопроєктів, які просто розтягують владу. НАБУ у нас і так незалежно. Вони хочуть зробити його взагалі. Ну, просто, знаєте, не чіпайте, так вони не роблять так, нічого. Олексій... Далі, корупція, розповідаю. Остання корупція, що відбувається? Нещодавно було розміщення євробандів, українських євробандів, під ставку на 8 років, під ставку 7%. 6. У той же, ну, 7%, 7,1. Вірменія, населення. 58. Ну, 7, я бачив 7. 6, далі, 58. Не переривайте, ну, Олексій, будемо... я так. Вас не переривав. Дякую. Вірменія, у той же час, 2 мільйони населення, щойно у них війна пройшла, 10-річні бонди розмістили під 3%. Це означає, що корупція вже в Мінфіні, який просто накидає на все більше боргів на нашу державу, просто зростає. І далі, навіщо, далі, що не потрібно там? Да? У нас зростає зараз економіка. Ну, за різними оцінками 4% буде. Там, так да? І зростає. Да, ну, зростає все ж таки. Тому, ну, це відскок, тому що ми 4 просіли минулого року. Так вона зростає року. Те, що втратила минулого і позаминулого
Ну, це відскок, я говорю, низька база. Ми повертаємося до того, що вже в нас було, це не зростає. Золотовалютні резерви у нас не падають критично. У нас останній рік щодо критичних виплат по зовнішньому боргу. Тобто нам не потрібні зараз. Не потрібні зараз, це менше красти треба. Влада, на жаль, нічого не робить для того, щоб... Нам потрібні чи не потрібні кредити? Чому ми кредитуємося? Вже знайдено 200 мільярдів гривень з тих 300, які нам потрібно запозичити. Але дивіться, тут же питання в тому, що... А ви кажете з приводу 6% чи 7%, які ви кажете, забагато. При Януковичу ми брали під 8,1%. При пану Порошенку ми брали ще під більше. І останні їх, коли вони видавали перед нашим приходом до влади, було 9,5%. Уряд Гройсмана. Є об'єктивні якісь... Скажіть, будь ласка, чому ми кредитуємося за таких умов, що ми маємо переробити всю систему державну? Якщо можна, я відповім спочатку з приводу митниці. Да, крадуться. Да, неефективно вона працює. Я тут з вами повністю погоджуюся, я це кажу кожен ефір, фактично кожен день, те, що дійсно там є можливість знайти 3-4 мільярди доларів щороку, і не потрібно буде ніяких кредитів. 3-4 мільярди доларів – це якщо встановити сканера, змінити команду людей, які там працюють. Тому що, наприклад, та сама податкова, яка при пану Верланову приходила до нас в комітет і завжди показувала мінус, невиконання планів. Ми всі розуміли, хто сидить скручує. Весь комітет йому проводив приклади з приводу того, як там львівські товариші скручують, як інші товариші сидять на скрутках НДСа. Ну, але він каже, ні, такого нема. Давайте ми бачимо нового керівника податкової, теми, який показує, що місяця перевиконання, наприклад, по минулому місяцю перевиконання плюс 3 мільярди. Це добре чи погано? Добре, безумовно. Тому якщо людина хоче, якщо людина професіонал, вона може демонструвати результати. Нам потрібні кредити МВФ. Потрібні, тому що це дешеві гроші. І це індикатор того, але що є реформи в країні, і країна розвивається. Але це для нас не буде трагедія, якщо ми не отримуємо кредит. А, не буде. Якщо ми не отримуємо кредит, ми ці гроші запозичимо. Або на внутрішньому ринку, або на зовнішньому. Якоїсь катастрофи не буде. Але, ну, якщо ви там... Ми я погоджуюся з колегою з приводу того, що дійсно тут краще... Але ми платимо відсотки, сплачуємо за невикористані кредити. Абсолютно всі країни залучають гроші до своєї економіки, абсолютно всі країни... запозичують гроші, і гарно, зрозуміло, коли вони йдуть на реформи, у нас коли вони підписана йдуть на програма економіки. З МВФ, і ми вже за 6 років 65 мільйонів сплатили за невикористані транші. Ну, я розумію, так це ж питання вже до пана Порошенка, чому вони тоді розпочинали підписання програм. Ну, але тут навіть не до цього. Це ситуація, яка є в абсолютно всіх країнах. Тобто ми тут просто не унікальні. Якщо казати, давайте відмовимося від МВФ, але не у всіх країнах такий борг відносно ВВП. Ну, можна відмовитися. Так, не буде катастрофи, не буде проблеми. Будемо там брати гроші під більше відсотки. Напевно, довіра до нашої економіки буде трошки менше. Принаймні, визначилися з тим, що кредити зараз не потрібні, і з тим, що є альтернативні варіанти. Тобто можемо кредитуватися десь ще. Ще один варіант – реструктуризація боргів. Ми знаходимось, по-перше, в стадії війни. По-перше, ми знаходимось... Причому до чого тут Аргентина? Ну, тому що довіряти потім ніхто не буде. Давайте не будемо тут маніпуляціями займатися. Є коронавірус. Багато країн пішло і реструктуризувало свої борги. Раз. У нас є форс-мажор. У нас є війна в нашій країні. Це два. У нас, нам розповідають наші так звані союзнички, там, да, що вони так люблять Україну і так далі. Там, да. Так реструктуризуйте борги. Нічого страшного немає, коли ви приходиться реструктуризація. Ви пропонуєте об'явити дефолт чи що? Реструктуризація боргів. Це технічний дефолт. Реструктуризація, ні. Коли починається? Давайте не маніпулювати. Коли починається розмова? Ми говоримо, шановні, в спокійному темпі. Там, да? Ми зараз бачимо, що через рік у нас теоретично але можливо але ми визнаємо, бути... що ми не можемо сплачувати ні, по кредитах. Ну, так, це технічний дефолт. Ні, технічний дефолт – це коли у нас просрочка починається. А коли просрочки немає, ні, це немає технічного... Ні, так ми її почнемо робити. Ні, коли ми виходимо і говоримо, давайте ми проводимо реструктуризацію,
реорганізацію, нічого страшного немає. Це коли починається говорити, це відверто не так. Далі, з приводу МВФ інвестицій, якраз коли чим більше ми з МВФ спілкуємось, там, да, чим не спілкуємось, чим більше ми в програмах МВФ, це ознака для інвесторів, що ми знаходимося в критичному стані. Там, да. Я ці всі розмови про те, що МВФ це є знак для інвесторів, там, да, вже 6 років чую. Там, да. У мене питання, де інвестиції? Немає інвестицій. Для прикладу, там, да, знов беремо там 2007, 2008, 2009 роки, коли у нас, знаєте, який обсяг інвестицій був в Україну? По 9 мільярдів. По 9 мільярдів. І судова система, що тоді була в кращому стані? Ну, в гіршому, тому що у нас реформування, так зване реформування, ми ж реформуємо щось вже з 15-го. З кращого до гіршого. Якщо... В результаті, що ми бачимо? В результаті цього, реформування. Там, да, у нас недобір по судах просто 2 тисячі людей. Як мені зараз, ну, колеги, там, юристи говорять, там, да, наступна ситуація. Якщо раніше ти міг отримати, ну, там, рішення суду, там, добре чи погано, можна було якось з ним працювати. Зараз взагалі немає ніяких рішень, тому що суди перевантажені. А ти, добродії, які цим займалися реформуванням 14-15 роками, обирали суддів, там стільки грантів було освоєно. Вони хочуть ще, давайте будемо. Ну, і тут залізу... Бачите, зараз ми вже приймаємо все, як нам каже МВФ. Це ж закон за законом, ну, приймаємо. А хто такий? Що таке міжнародний експерт? Це антиконституційно. Вони взагалі до якого, що вони може там взагалі робити, в чому обумовлена їхня присутність. Да? Тому в даному випадку абсолютно багато тут нашарувань. А цікаві кредити МВФ є, знаєте, реальна економіка, яка виробляє, там, наприклад, там, металургія, там, є агропромисловий комплекс і так далі. Їм, в принципі, не потрібні ці гроші. Якщо у нас буде девальвація гривні згідно з нашими нормативами бюджету до 29, як це закладено у цьому бюджету, для них нічого страшного не буде. Навпаки, буде зростати експорт. А страшно для спекулятивного капіталу, який качає всю ту схему навколо. Ну, зрозуміло, але все ж таки, панове, ми набралися тих боргів, я вже наголошувала, про 82%. У нас дійсно дуже велика сума. Ну, ви там кажете, частина, що... Там частина внутрішнього боргу. Та часть внутрішнього боргу. За останніми даними я вам потім покажу. 68%. І там не все зовнішні, там багато внутрішніх боргів. Ну, є такі дані, принаймні, добре. Як ви будете повертати це, Олексій? У нас долг по отношению к структуре нашего ВВП, он же меняется из года в год и остается точно таким же. Нет, у нас при Петре Порошенко было порядка, доходило 85-87% соотношения нашего госдолга к ВВП. Ну, добре, как вы будете говорить, что это катастрофа, это не катастрофа. Во-первых, есть действительно согласен с коллегой, есть много внутреннего долга, который, в принципе, во-первых, гривневый, он достаточно его проще возвращать. Мало того, есть девальвация гривны, и логично, что если она в бюджете заложена там на уровне 29,1, если я не ошибаюсь, то логично, что это еще чуть-чуть будет легче для украинского бюджета. Возвращая, ну смотрите, у нас в марте были одни из пиковых выплатов. Мы должны были отдать, по-моему, порядка 4 миллиардов долларов из тех 600 миллиардов гривен, которые мы должны отдать в этом году. Руку, ну, кто-то увидел какие-то изменения, она в курсе. Нет, не увидел. Кто-то увидел какие-то изменения там в наших рынках или еще в чем-то. Нет. У нас на самом деле, можно я коротко закончу? У нас не, на самом деле. Еще не закончите. Да. Ну, эту часть. Это у нас в этом году достаточно неплохие могут быть стартовые условия для дальнейшего развития. Почему? Потому что у нас основное, что мы экспортируем, это сырье, металл и продукция сельского хозяйства. Нам повезло в этом году, допустим, там та же железная руда, она пробила исторический максимум. Она, по-моему, стоит на Китае там, порядка 215 долларов, если не ошибаюсь, по сегодня. На то же самое по продукции сельского Ближе хозяйства. До темы. Мы можем, если сейчас активно... Кредиту не потрібно. От ви самі сказали, Олексію, тільки що, що настільки все добре, нічого не змінилося, ми не отримали транші. Та же Російська Федерація, плохой пример, я понимаю, но в момент прихода Путіна к власти. У них же тоже это как раз были времена, когда начали расти все сырьевые рынки, начала расти активно нефть, начал расти активно газ, ну и все там, медь и, соответственно, все остальные полезные ископаемые алюминий, которые они добывают.
фактически сейчас в мире та же самая ситуация, когда снова рынки начали идти вверх. Ну, и вот этой ситуации Алексей, мы должны, как народные депутаты, я... и как власть пользоваться, и тогда конкретное никакие кредиты питання. Нам не будут нужны. Ви сказали, що все так напрочуд добре. Ми можемо не брати ці транші. Нічого не змінилося, ми не отримали транші, ну, там якась замінка в нас виникла. Тоді, якщо так все добре, чому ви продовжуєте приймати законопроекти, які, ну, скажімо, ще далекі до, ну, совершенства. До, так. Це віддача економічного суверенитету країни в третій. Ну, ви ж самі кажете, що нам не потрібні ці кредити. Команди Сарасята у нас фактично не залишилося вже. Я от питався перечислити. Там товариші з многих наблюдательних советов особо одіозні. Ні, Нафтогаз нам совет, по-моєму, вони саме розпустились. Огромное количество людей, так що на НБУ не сейчас не проукраїнський, проукраїнський. Это при этом господин Ісмолье, я с вами полностью соглашусь. Опять же таки, мой комитет поднимал вопрос, когда там 23-24 курс опускали, когда спекулянты зарабатывали по 50% на ОВГЗ. Похвально. Да, действительно, Алексей, тогда это была катастрофа. Мы продолжим. Сейчас они держат среднеизвешенный курс. Сказав, наголосив про законопроекти і є впевнені, що їх приймуть у другому читанні. Ви кажете, що не обов'язково... Судебна реформа, вона нам треба. Реформа, яка по незалежності НБУ, ну, кого-то устраиває тут корупціонери? Ні. Якщо потрібно дати їм незалежність для того, щоб вони, у них були чуть-чуть кращі показатели, то ну, ми, зі своєї сторони, готові дати абсолютно все Національному антикорупційному бюро. Пусть слухають, слідять, що хочуть. Вони ж не за людьми, не за гражданами слідять, а за політиками. Тобто ви наполягаєте на тому, що всі ці закони, які ми приймаємо, навіть не тому, що цього вимагає МВФ, а тому, що вони нам потрібні. Ну, тобто ми не можемо без них обійтися. Незалежність Національного банку, так він незалежний, що в Росії, що в Швейцарії. І це ж правильно. Це та історія, по якій треба йти. Ніде в світі такого немає, що у нас Національний банк займається таргетуванням так званим інфляцією, в дійсності скорочує пропозицію грошей в економіці, не стимулює кредитування. У нас зайва ліквідність в банківській системі приблизно 200-250 мільярдів зараз знаходиться. Гроші замикаються у нас в фінансовому секторі. Нічого не йде в кредитування. Вимоги щодо кредитування просто шалені для того, щоб в основному займатися спекуляціями. Рефінанс, який надає Національний банк, він не вимагає, щоб під конкретні проекти, щоб банки кредитували економіку. Тобто дали гроші під рефінанс, там кожного, вони кожного місяця видають. Далі там беруть під 6%, потім вкладають в ОВДП, скільки під 12%, і мають свою маржу, і ніхто не займається економікою. Я просто пам'ятаю, знаєте, у часи, наприклад, того самого пана Ющенка, коли він був головою Національного банку, я пам'ятаю, я відслідковував, як вони стимулювали економіку. Так, вони знали, чи знали вони, які банки мають гроші? Знали. Чи знали вони банки, які будуть кредитувати економіку? Знали. От тим, хто кредитує, вони давали гроші. Тобто у тебе повинен бути там довгий ресурс, наприклад, на 5 років, щоб ти міг профінансувати проєкти. Зараз цим Національний банк, такий у нас супернезалежний, не займається. Далі. Цей зараз парламент... я вас перерву на кілька хвилин. Ми перервемося для реклами, але розмова дуже цікава. Не перемикайтеся. Ми продовжимо нашу розмову і хочеться все ж таки підсумувати. Тобто борги ми маємо, вони, ми не зійшлися у цифрах, але вони все ж таки існують, і вони чималі, ці борги. І хочеться наостанок почути, як ми будемо все ж таки їх віддавати, точну таку більш позицію щодо реструктуризації, як це можливо. Взагалі-то це дійсно добра ідея, але... чи можливо її організувати? Варіант. Будь ласка. Це крайній варіант. Зараз зростання економіки, притік валюти в країни, в тому числі від наших заробітчан, за рахунок зростання цін на наші експортні товари, дозволяють говорити, що ми можемо пройти пікове навантаження без додаткового кредиту від цих драконівських умов, які висуває нас МВФ. Як це, можемо, до речі, не приймати ці законопроекти? Можемо. Як минулого року це було? У нас теж пікове навантаження минулого року були, коли падала економіка. І що? І нічого. Ну, і щодо реструктуризації, ви почали казати, що це, можна. Ну, я це сприйняла, і думаю, що наші телеглядачі також, як ідею, але реально організувати, ну, це робоча ідея, зараз Олексій скаже, це робоча ідея. Ну, вибачте, ми знаходимося в форс-мажорі, у нас ковід і у нас війна. Якщо ви так хочете нам допомогти, то можете зробити реструктуризацію на деякий час. Я тут проблем взагалі не бачу. Олексію, скажіть, будь ласка, що робити з боргами?
Ну, вопрос реструктуризации – это вопрос же дефолта и вопрос технического дефолта, который нам явно не нужен. А чему вы считаете, что Аргентина пошла неправильным шляхом? Ну, посмотрите на ее экономику. Даже у соседней Чили они растут, у них там ВВП достаточно крупный по сравнению с аргентинской экономикой. Развивается промышленность. Давайте уточним для телеглядачей. В Аргентине 9 раз, если я не помиляюсь, объявляли дефолт. И, ну, какое-то большое количество. Вы где-то видите ее там в развитых странах в списке. Или какие-то там большие события, которые происходят в Аргентине. Нет, это фактически страна, там, также она кидает, как в свое время это делала наша экономика. У нас к нашей стране нет доверия, и это плохо, и мы должны вырабатывать его, это вырабатывается за годами. Это только, не только там, выплачивание кредитов или необъявление дефолта и выполнение взятых на себя обязательств. Это еще в том числе, когда налоговая система является стабильной, когда и она не меняется. Это то, когда налоги не поднимаются, это когда работает нормальная судебная система, и при переходе власти к новым людям все закони тобто, вот так не збиваються. Ми працюємо заради довіри іноземних партнерів наразі сьогодні, але основні висновки наступні. Ми не потребуємо зараз кредитів, і ми, власне, вже трошки знаємо, як їх повертати. Це чудова новина. Добраніч, дивіться нас завжди коротко і по суті.